Росія програла гібридну війну з Україною і тепер спробує підірвати стабільність держави зсередини. Про це заявив президент Порошенко на засіданні Ради регіонального розвитку. Тому координація має бути жорсткою, сказав президент, і наголосив, що запланована децентралізація надасть регіонам повноваження, яких ще ніколи не було в історії країни. Також Порошенко нагадав, що чекає від Верховної Ради ухвалення закону про місцеві вибори за відкритими списками, аби до влади прийшли найкращі. Однак, наголошує президент, конституційна реформа в жодному разі не послабить центральної влади. Зокрема, Київ не зменшить своїх повноважень у питаннях оборони, національної безпеки і територіальної цілісності країни. А Конституція має дозволити державі розпустити місцеві органи на випадок, якщо ті порушуватимуть законодавство, наголошує глава держави. Центр не буде більше вирішувати ані локальних проблем, ані диктувати територіям, як саме вони повинні розвиватися. Але хочу ще раз наголосити, це не означає ослаблення центральної влади. Це не означає, незалежно від того, чи буде використовуватися слово федералізація чи ні, це не означає аж ніяк, що той чи інший регіон отримає ту частину повноважень, які буде щось подібне до цього. Україна є, була, є і буде залишатися унітарною державою.